Івано-Франківськ так само є тим містом, в якому я запізнав дитинство і запізнав найважливіші якісь речі. Тобто то було одне з тих перших життєвих вражень, які я бачив, і воно мені найрідніше, найближче. Я нікого не переконую в тому, що моє місто, мій Франківськ чи моя країна є найкращою в світі. Ніколи не вишуковую якихось спеціальних речей, які би казали, що це най-най, це воу-воу. А мені просто я це приймаю і люблю, бо це моє найближче, найрідніше. Це як на рівні якоїсь органічному, тобто це то, що є мною. Я тут вже так всім переплетений, що будь-які відриви були би болісні. Навчався у 5-й школі, і аж згодом я почав розуміти, наскільки ця школа була особлива. І вона була особлива якимось таким відчуттям певної клубності. Тобто люди, які вчилися в тій школі, зустрічаючись по тому в житті, так чи інакше почувають себе належними до якогось певного товариства. Я не хочу казати, що якогось там таємного чи ще якогось, але просто виявляється, що є школи, які формують це якесь братство. І 5-та школа була такою. Мої такі перші роки становлення, усвідомлення проходили не у Франківську, а в горах. І мені було ненависне місто, чесно кажучи. Коли я почався вчити в школі, то Франківськ для мене був мукою. Але з часом я почав розширювати свої знання про місто, про людей, і воно вже перетворилося на рідне. А 5-та школа була доброю історією у моєму житті. Я її дотепер розумію, що вона справді вирізняється якось. Оскільки в мене якесь дивне, незрозуміле прізвище, ніхто не знав, що воно означає, за яке-то прохасько, і до того ж довге, то такою найбільш поширеною то було прохась. Хоча колись ми їздили у Литву з шкільними друзями, і після того короткий час було таке прохавськас, так вони називали. А так-то в дворових, незважаючи на те, що я був у ранньошкільному віці членом такої якоїсь маленької дитячої банди франківської, то там також не було ніяких кличок у мене. От так якось завжди брохась. І тільки в армії вже від одного відомого дуже тепер чоловіка в Україні, який був сержантом у мене, то в мене була кличка Кіт або Котяра через якусь певну армійську лінивість. Для мене насправді дуже важливим є внутрішнє життя кварталів, так би мовити, старого міста. Тобто для мене найулюбленішим є не фасади будинків, не ряди фасадів, не ансамблі фасадів з боку вулиці, а то, що відбувається всередині, тобто у подвір'ях. І в тому місці, де я виріс, а це найцентровіший кілька кварталів, там в часи мого дитинства, юності, та ще й дотепер, є якраз дуже велика оця внутрішні невидимі острови цих подвір'їв, і вони для мене і колись, і тепер були найбільш улюбленими цим відчуття такого Франківська. Ці внутрішні сторони будинків, ці подвір'я, переходи, лавочки, якісь дерева, які там переважно були. От мені подобаються такі для домашнього вжитку Франківська.
Тарас-тарас-тарас-тарас-таман. Тарас-тарас-тарас-таман. Я про це не знав, я думав, що... Я взагалі-то ще, коли вчився короткий час у музичній школі, мене все дуже смішило оце рахування ритму. Та раз, та раз. Ну, є таке не раз, два, а це, як називається, за такт, напевно. Чи, то мене дуже все то тішило, що, що є такий термін у навіть в такій страшній для мене дисципліні, як музична грамота, все одно є такий термін. Але я не знав, але мені, ну, ясно, мене тішить, коли щось хтось комусь присвячує, коли існує. От що мені дуже подобається взагалі в культурі, і за це мені страшенно подобається то, що називалося станіславським феноменом, це пов'язаність різних людей, і коли автори є одночасно персонажами інших авторів, коли хтось когось малює, а хтось пише про того, хто його малює. Ну, тобто це не йдеться про взаємно про якусь кумівство чи мафіозність, але мені подобається, коли ця культура є живою, як грибниця, коли воно все один одного надихає, один одному щось дарує, один одного бере щось і щось віддає. Ну, я спеціально того не відслідковую, але часом мені про це кажуть, і я, звичайно, що також є радий від таких якихось речей, і то не, знову ж таки, не через те, що це тішить моє самолюбство, а я вважаю, що це взагалі сенс письменника в тому, щоб давати словесне означення чомусь, вживати якісь слова, якісь явища, називати якимись реченнями, якісь думки, які витають десь в повітрі, лопати і передавати абзацом, чи віршем, чи ще якось. І тому я дуже радий, коли тексти, коли література живе от справді так, як у більярді, коли йде удар по кулі, і потім куля летить, і чим вона більше зачіпає різних... Ну, мені подобається, коли книжки не перетворюються на просто якісь архіви, а коли з них щось, хоча я дуже добре усвідомлюю, що в кожної людини з кожної книжки лишається щось дуже небагато, але воно є то, що потрібно якраз тій людині. Дивно, але я би вибрав десь від 89-го десь так до 95-го минулого століття, 1900. Правдоподібно, що через те, що я був тоді молодий і активний, тобто вже не дитина, але дуже обнадіяний життям. Ну, а крім того, мені здається, що то справді був такий дуже важливий момент перелаштування всього життя, перебудови. А мені подобається, коли є щось таке, власне, дуже живе, що дає великі надії, навіть якщо вони потім і інакше якось складаються. Я би хотів переконати усіх, від кого то залежить, що найбільшою вартістю Івано-Франківська завжди була його атмосфера. Тут нема якихось визначних речей більших, крім дуже гарної атмосфери. І тому берегти її. Ця атмосфера складається із ландшафтів, із архітектури, з розміру будівель, а також із стосунків між людьми. І от саме ця атмосфера є найбільшим капіталом. І її треба би було найбільше плекати, оберігати і, ну, і розвивати.